Значить, дивіться, ось два вікна. Ось наша половина. О, вікно розбите, і половина друга. Тут живе моя мати, теж розбили. Можна зайти в двір, подивитися. Ходімо зі мною. Зараз підійдемо до вікон, секунду. Дивіться, перше, що вони нам повісили, ось отакий вінок у дворі. О, отакий можна зняти крупним планом. О, і по-друге, мабуть, вони хотіли і оце вікно вибити. Оце ось кинули. Дві ось такі здорові петарди по 30 гривень. Так, чи петарди кинуті були в вікна чи в двір? Я так поняв, у двір. Ну вони обидві, он подивіться, вони обидві, мабуть, відсирили і вони затухли, вони не взірвались. Тільки кинули дві, це так само. О, все, ми їх не трогали. Значить, у вікна прилетіли ось ці два камні. Оцей нам прилетів у вікно. Оцей прилетів туди ж на другу половину до моєї матері. Скоріше всього, що оці бетонні камні були взяті там біля фірточки, тому що там такими кусочками обгорожена у нас каналізація, щоб машини не їздили. Так що це, скоріше всього, що наші камні тут були взяті. І після того, значить, це було, по-моєму, без 5:30 ночі, сьогодні, 8 березня. Я якраз лягав спати, але я не спав, я був у ліжку. Моя дружина сиділа за комп'ютером, за стульцем. Він якраз прилетів оцей, виходить, їй на уровні голови. Ну, по якій причині, що він її взагалі не зачепив. Там, ну, міліметри, сантиметри, може, ну, що повезло. Діти, слава Богу, були тут. Тоже вони, ну, фактично нічого не чули. Да. Після того, коли посипалося скло, чув, що побігли. Побігли, полопотіли, не знаю навіть в яку сторону, в нас тоді такий шок був, воно ж, навіть не знаю, чи тут що розривалось, тому що кусочків я не бачу. Ну таке, як наче той, як наче тут повезло нам, ну в такому плані. Биті стекла, можна навіть, в нас тут двойників нема. Сьогодні ми ночі заклеювали зразу, то що в нас зима, в хаті холодно. О. А тут видно, що отак воно ж летіло, десь ж отсюди ж, мабуть, кидалося. Ну, в двір не заходили, фірточка була закрита, не знаю, можливо, злякалися або собаки, яка, ну, там є табличка в дворі за собака, або не хотіли, не знали, як відкривається ця фірточка. Ну, в общем, я в поліцейських спитав, вони кажуть, ми заяву оформили, протокол оформили, віддаємо слідувателю, хто там буде займатися, ми, каже, не знаємо, ну, прізвище слідувателя. Ну, сказали, що вас будуть дзвонити по тих номерах, що ви вказали там в заяві, будуть допитувати, будуть шукати свідків, будуть... Взагалі весь, вся проблема у якомусь земельному ділянку. Да, ми про це говорили. Так, да. Оця ж, оця земля арештована через оті ж борги аліментів. Mm-hmm. І от я ж кажу, я ж должна знати... Ну добре, ну а ви в виконавчій службі, ви зможете поцікавитися, що, яка саме земельна ділянка? Ні. Вони повинні вам сказати. Не знаю, нічого не сказати. Я йому перед подачею аліментів предлагала, навіть його мати стояла рядом, взяти відмову від дітей. Він не захотів. Ну не захотів такими причинами. Тим більше я не знала, що на нього мати оформила землю. Я ж при чому. А скільки гектарів землі, про яку землю? Про один пай? Я не знаю. Ну, я так поняла, там, де ми раніше проживали в цьому, в Колісниківці, будинок. І той будинок, він взагалі ніде не числився. Так той будинок він? Він взагалі навіть на балансі в сільраді не стояв, і щоб, типа... Він 10 тисяч не коштує. Ну, а там же ж отож участок землі, там де садок, і рядом же ж 700 огорода. Оце я так поняла, оцю землю вона на нього, считай, типа, приватизувала, чи як вона, не знаю, в сільській раді, як вона там зробила. А може взять поміг, бо він же в земельному би...
може вони тією землею просто прикриваються, я не знаю. І я не знаю. З яких вони... Це ви з чоловіком розлучилися в 2007-му, чи ну, раніше, це офіційно? Так, да, да, можна так сказати. Ми то не розписувалися, ну так, гражданським браком жили. Без нас ж землю при якось присвоює, так хай без нас її ну, забирають, я не знаю, якими путями. А ні, хай подають в суд на перерахунок аліментів, як вони так кажуть, що якщо щось там їх не устраює. Чого ж вони, коли після подачі 20 днів не могли подати на апеляцію? Хто їм не дав? Ну, скажімо так, взагалі питання аліментів – це цивільно-правові угоди, стосунки між вами і Сергієм Батьковичем. Да. Все, всі інші люди сторонні, вони не мають ну, до чого ніякого відношення. Ну, а вони ж, типа, від його імені. Я йому приїжджала, допитувалася, з ким він приходив розрахунок брати, Сергій. Він навіть не знає, що він там писав і підписував.